Це поки що виставковий зразок, але виробники обіцяють, що до кінця року щонайменше 10 таких найновіших карет швидкої рятуватимуть життя українців. Цей найсучасніший реанімобіль розроблений українською компанією на базі нової моделі американського Форда. Він обладнаний всіма передовими медичними технологіями. Повністю вся внутрішня частина була зроблена нами, українською компанією. Родзинкою цього автомобіля є те, що всередині він такий просторий. За зразок ми брали найкращу спецтехніку європейських виробників. Їх ідеї ми скомбінували, втілили тут у нас в Україні. Американці кажуть, на українському ринку вже 25 років, але тільки нині відчули, що бізнес-клімат в сфері державних закупівель справді змінюється на краще. Після Майдану змінилася площина, на якій ми робимо наш бізнес. В Україні, що ми бачимо, є ми бачимо чесні прозорі тендери, ми бачимо спілкування з державою на найвищому рівні, що ми довго-довго очікували і думаємо, що ми просунемося вперед. Вірять у перспективи українського ринку і в посольстві Сполучених Штатів. Подібні спільні проекти вигідні як американцям, так і українським виробникам. Це саме той приклад партнерства, який потрібен Україні майбутнього. Така співпраця допомагає розвитку економіки, створює робочі місця, відкриває нові можливості для всіх. Руслан Дениченко, Оксана Лігостова для Голосу Америки, Київ.